Ситуація в районі проведення антитерористичної операції ускладнюється. За минулу добу зафіксовано 94 обстріли позицій Збройних сил України. Порушуючи існуючі домовленості, російські терористичні війська обстрілювали українських захисників зі зброєю калібром більше 100 мм. Вогневі контакти відбувалися вздовж цієї лінії розмежування. Так, на Донецькому напрямку протягом доби. Ворог завдав найбільше вогневих ударів нашим воїнам під Авдіївкою та шахтою Бутівка, обстрілюючи їх з мінометів калібру 120 та 82 мм, міліметри, а також гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Зі ствольної артилерії 122-го калібру противник гатив по захисниках Зайцевого, а поблизу Новгородського українських воїнів обстрілював снайпер. На маріупольському напрямку епіцентром вогневих протистоянь продовжує залишатись широкине. Тут по морепіхам били з гранатометів, зенітної установки, 120-мм мінометів, реактивних систем залпового град П та танку. Ворожий танк 120-82 та мм міномети обстрілювали наших воїнів під Мар'янкою. З артилерійських систем калібру 122 мм та 120-мм мінометів ворог бив по українських позиціях в районі Красногорівки, з великокаліберних кулеметів та гранатометів підводяним та Новотроїцьким. На Луганському напрямку зі 120 мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів були обстріляні наші позиції під Новозванівкою, а з гранатометів різних систем та кулеметів гатили по захисниках Кримського, Попасної та Новотошківки. Аби знизити вогневу активність ворога, українські воїни неодноразово відкривали вогонь у відсіч. Внаслідок обстрілів трьох наших воїнів було поранено.